У першому Б серед п'ятирічок одна Даринка. Каже, меншою від усіх себе почувала лише тому, що її посадили на першу парту. Особливих навантажень не відчула, бо ще не будучи ученицею, по 3 години щодня займалася балетом. Танці дівчинка не покинула і зараз, та навчанню це ніяк не заважає. Тобі хочеться в школу йти? Дуже, тому що хороший учитель і друзі. А тобі не тяжело? Я не встаю ласки, ручки? Ні, я все успіваю. У мене хороші оцінки. Міністерство освіти радить віддавати дитину до школи в 6 років. Та у цьому навчальному році по Дніпропетровській із 8,5 тисяч першачків – п'ятирічок 49. Ми навмисно перезвонили в декілька закладів. Практично всім дітям сьогодні виповнилося 6 років. Тобто виконується законодавча норма в повному обсязі. Вчителька початкових класів Лариса Сидоренко радить не поспішати віддавати дитину до школи у 5 років. Однак, якщо вже батьки задумалися, а чому б і ні, ретельно зважити всі за і проти. З 5 до 6 – ось цей рік – це дуже важливий рік в житті дітей. У дітей ще слаба спинка, слабі глазки. Тобто, треба дитину, звісно, поберечь. І рішати батькам – це зрозуміло, але я би порадила не торопитися і у дитину рік життя не відбирати. Підтримують таку думку і психологи. Кажуть, цей рік життя для малечі дуже важливий. У 5-річному віці діти ще грають і школу теж сприймають як гру. До того ж, є певні фізіологічні особливості розвитку дитини у цьому віці. К 6 годам у нього міняються зуби, тобто він може произносити правильно звуки. Якщо у нього сформовані косточки, він правильно буде тримати ручку. У багатьох алергічні проявлення, навіть 20 років тому ми не сталкувалися з такою серйозною проблемою. Ребенок інтелектуально розвит хорошо, він приходить в школу, він задихається від пилі. Учителька Тетяна Зайцева свою дитину віддала до школи у неповні 6. І за наступні 7 років ні вона, ні її донька Катя жодного разу про це не пожалкували. Вона не упрекає, а наоборот, говорить: «Мамочка, спасибо, що ти мені разрешила пойти со своими сверстниками». Но опять-таки я повторюсь, что это индивидуально для каждого ребенка. Не жалкує про втрачений рік дитинства і Богдан. Зізнається, важко було фізично, але заняття плаванням вирішили проблеми із навантаженням на спину. Зараз він хорошист. В'їхати в ту колію, я ще з садика ж мене забрали. Сложновато було, але потім я не жалею. Ну, якщо я не здам ЗНО, у мене буде рік в запасі, тому це класно. Однак психологи радять батькам не перегинати палицю у своєму прагненні, якомога швидше зробити зі свого чада генія. Бо дуже часто через це у дітей формуються комплекси, а у батьків – розчарування. Тому все має бути вчасно. Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров та Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.